Так, при розумній організації виробництва та відповідній законодавчій базі, бідним в нашій країні не буде ніхто. Тоді, напевне, і вітчизняна наука перестане бути жебрачкою з простягнутою до держави рукою. А в Миколаєві, виявляється, є наукові установи, які самотужки намагаються вийти з затяжної економічної кризи. Суднобудування – це та галузь нашої української промисловості, яка ще декілька років тому приносила державі великі прибутки. Тепер ситуація змінилась до навпаки. Але без будівлі нових сучасних лайнерів та вантажних суден не обійтись. Вже зараз український флот застарів і середній вік суден перевищує 15 років. Будувати кораблі потрібно, але значно скоротивши кошти, за які вони будуються. Оптимізувати цей процес і економити гроші можливо за допомогою інформатики. Головною організацією, яка впроваджує інформатику і обчислювальну техніку у суднобудівництві на Україні, є Миколаївський науково-дослідний інститут «Центр», який працює вже 30 років. Основним напрямком його діяльності стала робота по створенню автоматизованих систем проєктування і підготовки технічної документації, а також розробка ефективних комп'ютерних систем управління суднобудуванням. У світі подібні системи вже існують, але їх висока вартість та непридатність до наших економічних умов відлякують потенційного користувача – суднобудівні заводи. У дослідному інституті повністю розроблена вітчизняна, аналогічна закордонним, система Деймос, яка допомагає при конструюванні кораблів і дозволяє оптимізувати технологію створення суден. До того ж, при її використанні значно зменшився час – у 1,5-2 рази потрібний на цих стадіях. Комп'ютер обирає найбільш вигідні конфігурації вузлів та агрегатів, їх з'єднання допомагає конструкторам оптимально їх компонувати. Тісний зв'язок з іншими виробничими підсистемами дозволяє розмічати листи судової сталі, що потрібні для будівлі корпусу корабля. Як результат, зменшується кількість відходів, а за сучасними високими цінами на якісну сталь це, звісно, і заощаджує багато грошей. І все це з підвищенням якості конструювання та подальшого виробництва. Але найбільший ефект надає використання сучасної техніки в управлінні суднобудівництвом. Кожен корабель потребує сотні тисяч найменувань необхідних матеріалів, приладів іншого обладнання. Всі їх буде необхідно придбати або виробити. І тоді, коли судно будується, про це думати вже пізно. І тут знову допомагає комп'ютер. Спеціальна програма по технічній документації визначає, скільки і чого потрібно, коли і що треба робити. Враховується все до останньої ложки або склянки. А зробивши цей перелік, можна обґрунтовано з'ясувати, скільки ж коштів потрібно вкласти у будівництво, реально зважити на строки його завершення, своєчасно придбати все необхідне. Щоб мати повнішу уяву про майбутній проєкт, обчислюється декілька можливих варіантів, кількість робітників і приладів, постачання комплектів та багато інших факторів. І кінцевої мети без неприємних несподіванок і авралів будівництва буде досягнено.